В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини. Усі інгредієнти у полив'яному борщику варяться та обмінюються ароматами. Саме таким запашним борщем, приправленим жартами та народною піснею, пригощали гостей 10-го ювілейного фестивалю борщу. У мальовничому селі Правилівка Уратівського району зібралося близько 500 поціновувачів народної пісні та традиційної страви українців – борщу. На відкритому телевізійному майданчику телерадіокомпанії «Вінтера» щорічно, починаючи з 2006-го, проходять фестивалі борщу. Цьогоріч участь у дійстві взяли кухарсько-мистецькі команди з Вінницької, Житомирської, Київської, Кіровоградської, Полтавської та Черкаської областей. Тут все так по-сімейному, по-родинному, дуже гарне свято. Нам подобається, що їдуть всі з борщем, один одного частують. Це не по-нашому, по-українському. Окрім народної пісні, колективи привезли з собою 43 види борщу та частували ними присутніх. До ювілею події засновниця фестивалю Ганна Секрет підготувала книгу «На борщах зростає Україна». Це своєрідний літопис, у якому зібрані найрізноманітніші рецепти борщів, а також пісні, вірші та жарти, з якими їх подавали. Традиційна українська страва була представлена з оригінальними родзинками, чорносливом, квашеною капустою, яблуками, грибами та навіть медом. Кулінарні здібності оцінювало професійне журі. У Гані Секрет на городі найкращі борщі. Треба все попробувати. Посмакувати і поставити вірну оцінку, щоб кожен людина вклала свою душу. Я не знаю, чи подужаю я на наступний рік це все таке дійство зробити, хоч похоже. Ну, якщо з Божою допомогою і з вашою, то будемо жити, будемо щось робити. Усі борщі визнали найкращими. Газди нагородили дипломами та цінними подарунками. Аліна Бабій, Володимир Черніков, телевізійні новини Вінниччини.